Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. 75-ту річницю визволення від нацистських окупантів відзначить сьогодні в Хмельницькому. Про це повідомляє начальник прес-служби Хмельницької міської ради Ірина Бачинська. За її словами, о 10:30 відбудеться покладання квітів до меморіалу «Вічний вогонь». В 11:00 – підписання акту передачі прийому обласної естафети пам'яті «Слава визволителям України». Цей захід проходитиме у виставковій залі Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Пляжну зону облаштовують у Хмельницькому на лівому березі річки Південний Буг. Всі роботи завершать до 1 червня, коли офіційно розпочнеться пляжний сезон. Про це розповіла начальник відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства Тетяна Циб. Ми плануємо встановити три роздягальні, сучасні, нові. Одну з них ми вже встановили на території пляжу. Оновити грибочки, в принципі, не оновити, не зробити ремонт, а встановити нові, більш сучасні, більш гарніші. Також плануємо встановити три нових питних фонтанчика. Ще наш перелік робіт до підготовки до пляжного сезону входить оновлення піска. Весняні тижневі канікули від сьогодні розпочались в усіх комунальних навчальних закладах міста. Таку інформацію журналістам надала заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міськради Світлана Губай. За її словами, канікули триватимуть до 31 березня включно. Світлана Губай додає, у закладах середньої освіти навчання перенесли з 1 квітня понеділка на 6 квітня суботи. 35 учасників з Хмельницького та Рівного взяли участь у фестивалі «Озерна» – любительський спінінг, що втретє відбувся у мікрорайоні Озерна в обласному центрі, розповідає організатор Володимир Васьковський. Каже, під час фестивалю учасники змагались за найважчу виловлену рибу та додає, її учасники відпускали. Більше знає Анастасія Олексюк. Учасники змагались у два турніри. Переможець першого Тарас розповідає, сьогодні йому вдалося зловити більше 10 окунів. Каже, рибалкою зі спінінгом займається 7 років. Я вирішив сьогодні взяти участь у цих змаганнях просто ради задоволення, ради інтересу, позмагатися, подивитись, як що. Ну, сьогодні кльов відносно хороший, можна сказати, в мене. Так як деяких учасників не дуже, але якось стараюся вибороти якесь місце. Про зловлену рибу учасники повідомляють суддям, розповідає Михайло Кізюн. Каже, на момент зйомок порушень не зафіксував. Якщо там щука, судак, то одразу кличуть, ми на камеру важимо і одразу відпускаємо. А то, що там окунь, то можна в себе зберігати там. Хтось в бутилці якісь зберігає, хтось в садку або в сітці з-під садка, і потім можна буде зважити. За мій процес суддівства був найбільша риба зважена 70 грам, то це маленький судачок, а найменше – це окунь на 21 грам. А можуть бути порушення такі, що хтось зайде в сектор, ну, з чужих, ті, хто не приймають змагання, можуть принести рибу. Учасник змагань Ігор Петровський у фестивалі приймає участь втретє. Кажуть, цього разу зловити багато риби не виходить. То додає, рибалкою зі спінінгом займається більше 10 років. З кльовом сьогодні трошки погано. Ще щука, саме в неї нерест. Окунь з ікрою теж дуже пасивний. Цього року змагання ускладнюють погодні умови, каже організатор Володимир Васьковський. Та додає, після минулорічного фестивалю в озеро запустили карася. В першу чергу це б'ється акцент на те, що от даному озеру вже 20 років. І як будь-який водний біоресурс, він потребує якогось певного поповнення там, той ж самої риби. Да? Тобто, і от під цією їдою, під цим заходом ми просто збираємо на зариблення даного озера. Для спортивної рибалки я б врахував, бо це озеро було б ідеальним. Тут і глибина, і рельєф все дозволяє. Тобто, наприклад, сам і наші спортсмени часто тут тренуються на цьому озері. Тобто, ну, по різновидах риби тут майже все є. Ну, крім ляща, звичайно, там. Продовжувати зариблювати озеро планують восени, додає Володимир Васьковський. Каже, цього разу хочуть запустити білого амура. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!